Почаївська лавра та її вплив на формування української православної ідентичності. Всеукраїнську наукову конференцію під такою назвою організували в Кременці. Розпочали захід із молебні в Преображенському соборі міста. Так як молитвами преподобних була побудована і Почаївська лавра, якій присвячена наша сьогоднішня конференція, так віримо, що нашими спільними молитвами вона стане по-справжньому українською православною святиною. Обговорення проводять у місцевій педагогічній академії. Тут зібралися священнослужителі та науковці. Серед них – доктор філологічних наук з Києва Микола Тимошик. Професор розповідає, захід присвятили 90-річчю української маніфестації під Почаївською лаврою. У вересні 1933 року під стінами святині зібралися 20 тисяч людей. Це була проросійська твердиня на той час, і молодь, зокрема гімназисти, студенти, організували протиросійську акцію. На жаль, про цю подію ми сьогодні дуже мало знаємо. Ваша Волинь знаходиться в тенетах Московської церкви, Московського духу, Московського православ'я. Тому ця конференція хоче засвідчити, що ми є українці, що тут є український дух, і святиня на святій Почаївській горі є православна святиня українського народу, і вона має належати Україні. Ще один спікер конференції – протоієрей Василь Хоміцький. Він досліджує історію Почаївської лаври. Багато джерел є знищено. І їх треба відшукати, інформацію, донести до пересічного українця, щоб він зрозумів. Бо люди не знають, що на місці Успенського собору був Троїцький собор. Троїцький собор, який був збудований в синодальний період, його будував архітектор Шусів, який пізніше будував мавзолей Леніна. Люди не знають такого, що відколи лавра була підпорядкована Московському патріархату, серйозні гроші виділяли керуючому архієрею і вікарному єпископу для того, щоб він русифікував українців. У конференції бере участь і митрополит Луцький і Волинський Михаїл. Він розповідає, на Волині з Московського патріархату вийшли 150 церков, ще 400 залишаються. Більшість із них на кордоні з Білоруссю. Митрополит каже, наявність таких церков несе безпосередню загрозу Україні, тому вирішувати питання заборони Московського патріархату потрібно на державному рівні. Про зміну юрисдикції Почаївській лаврі це, звичайно, буде залежати від держави, в першу чергу, і виключно від неї. Чому від держави, а не від ченців? Ченці з різних регіонів наїхали, чи різні регіони можуть поїхати. Але майно, в якому перебувають ці ченці, це належить майно українській державі. Громада ченців, вона визначається, або вона також переходить вони в Православну церкву України, або вони звідти виїжджають. Невиїжджання і залишання лаври може бути лише в одному випадку, якщо вся спільнота Української православної церкви заявить про те, що вона бажає об'єднатися з Православною церквою України. Найідеальніше, бо Почаївська лавра, ще на неї претендують і греко-католики. Вони робили такі непоодинокі заяви. Тому я вважаю, що майбутнє Великої Української православної церкви – це об'єднання трьох гілок православних гілок, які є в Україні. Це Православна церква України, Українська православна церква і Українська греко-католицька церква. Свою думку про перехід Почаївської лаври до ПЦУ висловив і настоятель Кременецького Преображенського собору Володимир Буграк. Саме ініціатива українського суспільства спонукала церкву, зокрема Православну церкву України, Українську греко-католицьку церкву цього року перейти на новий стиль. Саме суспільство стало рушієм церкви, а не церква рушієм суспільства. Те саме стосується і української держави. Українське суспільство до цього дозріло, а владні керівники до цього не дозріли. Їхній крок, до якого закликає сьогодні суспільство українське, заборонити Українську православну церкву, яка фактично є Московського патріархату, її діяльність в Україні. І відповідно з цього проводити всі далі кроки. Це перша всеукраїнська наукова конференція на тему Почаївської лаври, яку організували в Кременці, каже митрополит Тернопільський і Кременецький Нестор. За його словами, так хочуть заохотити науковців досліджувати історію Почаївської лаври саме як української святині. Громадськість досі не усвідомлює те, що Почаївська лавра – це не осідок російської церкви в Україні, який останнім часом вона стала, а що це дійсно українська святиня, заснована українськими ченцями ще в 13 столітті. Дійсно багато проукраїнських
рухів завжди були частиною життя Почаївської лаври. Тому сьогодні наша конференція повинна розкрити оцю історію Почаївської лаври, пролити світло на все те, що Почаївська лавра зробила для українського народу. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.